Цей рух виник спонтанно, але активні житомиряни вирішили об'єднатися і згуртувати навколо себе людей-патріотів, яким не байдужа доля України, її територіальна цілісність та підтримати бойовий дух наших земляків, які нині несуть нелегку службу на сході країни. Чи питання суверенності, територіальної цілісності нашої держави, питання миру і спокою нашої держави – це не тільки питання тих військових, які сьогодні знаходяться на Сході. Це, знову ж, це не тільки питання нашого керівництва, нашої держави, це питання кожного з нас. І ми повинні долучитися і підтримати, зробити так, щоб наші військові сьогодні максимально швидко повернулися додому, максимально здоровими, крепкими. Багато житомирян та гостей міста не проходять байдуже повз пункту збору і продуктів, і речей, якими вони хочуть поділитися від щирого серця та одностайної підтримки воїнів-земляків. Ви долучилися до цієї акції? А як же? Я ж українець. За свою батьківщину повинен, як я не маю сил стояти там, де щось робити, то я хоч чим допоможу цим нашим воїнам, як кажуть, добровольцям. Треба ж їх підтримати. Підтримати, да. Проживаю за кордоном, тому я все время дивлюся п'ятий канал, наші канали, і серце кров'ю обливається, так що коли побачили це, он до дибки все піднімалося. Ну, ми не знали, що тут таке є, трошки не готові були до цього, так що завтра прийдемо. За Україну треба стояти за кордоном, так захищати так. Її. Це рідне все. Хай Господь Бог нам всім допомагає. Нагадуємо, що акція триватиме у торговельному центрі і в суботу, і в неділю, а благодійний вантаж буде відправлено оперативно для воїнів у найближчі дні.